Що це? А це свіжий випуск Гесіт Ньюс на ваших екранах. Вітаю на ютуб-каналі Гесіт.ком. Заварюйте каву або чай і хутчі ж приєднуйтесь до перегляду. Тому що в сьогоднішньому випуску я розкажу вам про два швидких, але таких різних SSD. Що там взагалі по цінам на накопичувачі, спойлер, нічого хорошого. Як AMD розочарувала багатьох користувачів, розкажу вам, що відомо про новий Xeon, а завершимо ми цей випуск дуже гарячою новиною. Тож, поїхали. Місяць тому аналітична компанія TrendForce опублікувала свій прогноз щодо ринків пам'яті DRAM та NAND на найближчі кілька місяців. Згідно з їх звітом, серед DRAM найбільше зростання цін в першому кварталі продемонструє оперативна пам'ять для мобільних гаджетів, яка подорожчає від 18 до 23%. А от щодо ціни на NAND-пам'ять, то за їхніми прогнозами цього кварталу ціни на споживчі твердотілі накопичувачі збільшаться на 15-20%. Найбільше зростання цін очікується в сегментах eMMC, UFS та SSD корпоративного класу – аж до 23%. Новина ж вже стара, відмітите ви. Однак на це я можу відповісти лише «почалось». Закордонні новинні видання, пов'язані з технотематикою, зібрали дані щодо цін твердотілих накопичувачів на Amazon. Наразі ви бачите на екрані, як змінювалися ціни на популярні SSD моделі об'ємом від 500 ГБ до 2 ТБ. І як бачите, зростання цін зафіксовано всюди. І як вважає видання TechSpot, цей тренд триватиме і у майбутньому, що лише підтверджує звіт від TrendForce. Модельний ряд твердотілих накопичувачів від Patriot Memory поповнився новою лінійкою – Viper PV-553 з об'ємами пам'яті 1, 2 та 4 ТБ. Ці SSD використовують інтерфейс PCIe 5.0 та мають активну систему охолодження. В основі NVMe накопичувачів Patriot Memory Viper PV-553 лежать мікросхеми пам'яті 3D NAND TLC від Micron. Новинка обіцяє вражаючі швидкості – майже 12,5 ГБ на секунду на читання та майже 12 ГБ на секунду на запис. Система же охолодження цих накопичувачів включає алюмінієвий радіатор та компактний вентилятор з висотою кулера у 16,5 мм. Серед інших особливостей SSD можна відзначити 5-річну гарантію від виробника, а от щодо вартості виробник поки нічого не повідомляв. Дехто може цілком справедливо відмітити, що у ПК і так досить кулерів, і для когось саме цей варіант з активним охолодженням з минулої новини може бути неприйнятним. Саме для таких вибагливих користувачів MSI випустила Spatium M570 Pro PCIe 5.0 NVMe M2. Фух. Він не тільки має таку довгу назву, а й великі розміри. Причиною цього стало використання доволі габаритної системи охолодження, що є нехарактерним для подібних пристроїв. Ще однією особливістю цього SSD, як це очевидно з назви, є його сумісність з PCIe 5.0, який разом з підвищенням швидкості також призводить і до збільшення тепловиділення. В конструкції системи охолодження використані три мідні нікельовані теплові трубки з 36 пластинами. Розмір такого радіатора обумовлений збільшеним енергоспоживанням накопичувача, що досягає в піку на рівні 11,5 Вт. А якщо вас цікавлять реальні швидкості цього накопичувача, ласкаво просимо на наш сайт, там вас вже чекає повний текстовий огляд з усіма можливими тестами цього SSD. Нагадаю, що новинний дайджест виходить завдяки вашій підтримці. Якщо вам дуже подобається цей контент і ви маєте бажання, а головне – змогу підтримати вихід Гесіт Ньюс, ласкаво прошу в опис під відео. Там ви знайдете лінк на Донателло. А вихід цього випуску підтримали Афіт, Володимир Галілей Оливасенко, Дарт Інгвар, Руслан і особиста подяка В'ячеславу. Ще раз дякую і повертаюся до новин. Давайте тепер перейдемо до процесорної тематики. Користувач Твіттера з ніком MomomoAs злив в мережу специфікації процесорів Xeon W2520 та W3520. В нових Xeon-ах Intel планує збільшити кількість ядер та об'єм кеш-пам'яті третього рівня. Флагманський Xeon W9-3595X отримає 60 ядер з підтримкою гіпертрейдингу та 112 МБ L3 кешу, тоді як актуальний Xeon W9-3495X пропонує 56 ядер 112 потоків
та 105 МБ L3 кешу. Використовувати нові зеони можна буде з материнськими платами LGA4677 на базі логіки Intel W790 після оновлення прошивки. Рекомендовані ціни новинок стануть відомі ближче до офіційного анонсу. Минулого тижня мережею ширилася інформація щодо намірів Intel випустити нову лінійку процесорів Bartlett Lake S. Новий звіт від BenchLife з посиланням на джерело з ланцюжка постачань підтверджує, що Bartlett Lake S дійсно призначений для роз'ємів LGA1720. Але доступні вони будуть лише для застосування у Networking and Edge від Intel. Архітектурно нові чипи Bartlett Lake S будуть схожі на Raptor Lake S і можуть мати до 24 ядер і 32 потоків. Також обговорюється можливість випуску моделей з 12 великими ядрами, що раніше були недоступні на платформі LGA1720. Наразі невідомо, чи Intel розробляє аналогічні десктопні процесори, як і невідомо про їх навіть приблизну вартість. Для платформи LGA1720 вже було випущено три сімейства чипів, а у другій половині цього року її вже замінить LGA1851 разом із процесорами Arrow Lake S. Коли AMD офіційно представили свої APU Ryzen 8000 G-серії, компанія зазначила, що вони підтримують можливість використання пам'яті з корекцією помилок, тобто ECC. З того часу компанія тишком-нишком вилучила згадку про цю технологію зі свого веб-сайту, що помітили користувачі Reddit. AMD заявила, що дійсно вилучила згадку про технологію ECC з характеристик своїх процесорів Ryzen 3 8300G, а також Ryzen 5 8500G, 8600G і 8700G. Очікується, що ще не оголошені APU Ryzen 8000 G-серії з приставочкою Pro підтримуватимуть ECC. Разом з іншими професійними можливостями, такими як дистанційне керування Dash, технологією шифрування DRAM AMD Memory Guard та інші переваги AMD Pro. Наразі, крім цього, ніякої інформації про, вибачте, про версію немає. Ані приблизної дати виходу чи анонсу, а тим паче ціни. AMD планує випустити чіпсет X870i, призначений для майбутніх Ryzen 9000 серії, відомими також як Granite Ridge, які будуть працювати на майбутній мікроархітектурі Zen 5. Чіпсет X870i, що очолює 800-ту серію, залишиться з роз'ємом AM5. Фактично, випуском цього чіпсету AMD хоче зобов'язати виробників материнських плат додати підтримку інтерфейсу USB 4 зі швидкістю 40 Гбіт на секунду. Granite Ridge продовжить використовувати чіплетне компонування. Один або два 4-нанометрові кристали з ядрами Zen 5 та 6-нанометрова мікросхема введення-виведення. AMD затверджує, що стандартом роботи оперативної пам'яті у Granite Ridge буде DDR5 з частотою 6400 МГц. Також процесори будуть сумісні з випущеними раніше платами AM5 на чіпсетах 600-ї серії за умови оновлення прошивки. І як я обіцяв, завершимо цей випуск гарячою новиною. Нічний кошмар будь-якого власника GeForce RTX 4090 – це зіткнутися з вигораючими роз'ємами живлення. Це було пов'язано з нещільним контактом при підключенні кабелів до нового роз'єму. Компанія CableMod оперативно відреагувала на проблему та рік тому представила рішення у вигляді кутових перехідників. Але за кілька місяців з'явилися скарги на ці перехідники. Виробник визнав недосконалість конструкції та пропонує покупцям повну компенсацію коштів. CableMod загалом отримала 272 скарги. Серед них були ослаблення, перегрів та плавлення роз'єму живлення на їхніх адаптерах для відеокарт. Загальні збитки для власників склали принаймні 74,5 тисячі доларів. Компанія пропонує повне відшкодування вартості адаптера, включаючи витрати на доставку, або надає кредит в розмірі 60 доларів для покупок у своєму офіційному онлайн-магазині. Нагадаю, що MSI, наприклад, вважають використання альтернативних адаптерів приводом для анулювання гарантії на відеокарту. Тож, з урахуванням цього, оптимальним рішенням все ж буде використання адаптерів з живленням PCIe, що входять в комплект до вашої відеокарти, або хоча б відповідного кабелю живлення.
І на цьому в мене все. Нагадаю, що ми кожного разу радіємо, коли ви залишаєте під нашими роликами свої вподобайки та коментарі, а коли ви підписуєтесь, ми тут взагалі танцюємо. Не забувайте, що ви можете підтримати вихід Gesit News за лінком на Donatello, і почуємося з вами за тиждень.